професійні актори. Бюджет стрічки – 3,5 тисячі євро. Половину суми режисер надала з власної кишені. Крос – це біг по перехрещеній місцевості. Усе вирішено наперед. Людина народжується, живе і помирає не з власної волі. З точки А вона рухається в точку Б, паралельно здійснюючи внутрішній акт зусилля, необхідне для виконання свого внутрішнього руху. Саме це спробувала зафіксувати у стрічці режисер. На запрошення голови Тернопільської обласної ради Олексія Кайди сьогодні приїхала до Тернополя переможниця КАН, 29-річна українська кінорежисерка Марина Врода. І зараз під ваші оплески запрошуємо її на сцену. Добрий вечір. Ще раз усім. Дуже-дуже приємно бачити такий зал. І страшенно приємно приїхати до Тернополя. І я дуже дякую голові, що він мене запросив. Що я можу сказати? Мені страшенно приємно просто така увага зараз. Тому що це всього-навсього 15 хвилин. І мені, напевно, потрібно сказати декілька слів про фільм і про команду. Це не тільки мій фільм, я його робила з командою, вони з України так само, молоді хлопці, дівчата. І ми разом вчилися в інституті імені Карпенка Карого в Києві, там оператор, звукорежисер, це всі мої друзі. І вони працювали безкоштовно на цій картині. Не отримували ніяких гонорарів і так далі. Зараз вони були дуже раді бачити такий зал. Я їм передам обов'язково. Щодо фільму. Ми, звичайно, не знали, що буде така увага, що буде така перемога. Ми, звичайно, хотіли доказати нашій владі і усім, що можна робити фільми гучні і важливі. Це було важливо, щоб він переміг, в принципі, звичайно. Бо ми хотіли привернути увагу до того, що можна робити фільми, є ідеї, є потенціал, що проблема зовсім в іншому. Так само я бачу сьогодні, що ви прийшли, значить, глядач хоче ходити на кіно і хоче його бачити. Щодо самого фільму, я повинна, напевно, попередити, мене так попросили. Сьогодні ви бачите три фільми. Перший буде «Крос», потім, кому не сподобається, можна зразу ж піти, не лишатися. Але після того я ще покажу фільм «Дощ» і фільм «Клятва», який я знімала під час студентського часу в інституті. Так загалом вийде 45 хвилин, і після того всі, хто захочуть, можуть лишитися, ми можемо поспілкуватися з вами на будь-які питання я спробую відповісти. Фільм «Клятва» є, здається мені, там може й була ненормативна лексика, я вже зараз не пам'ятаю, по-моєму так. У фільмі «Дощ» точно є. Фільм «Дощ» і «Клятва» вони українською мовою повністю, а от у фільмі «Крос» дівчата говорять російською мовою. Це було принципово. Тому що я не знаю, наскільки це для вас образливо чи ні, мене просто попросили це попередити. Мені здається, що це не має бути зараз проблемою ніякою. Це, в принципі, я намагалася говорити правду. Мої герої, от ті герої, про яких зараз це буде фільм, вони не знають мови. Тому це такий фільм. Він в документальній манері, там жодних немає професійних акторів. І він, напевно, не те кіно, до якого ми всі звикли. Там немає такого наративу або якоїсь історії. В принципі, напевно, так. Що я можу ще сказати?